Моє шанування, ви на YouTube-каналі Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх своїм друзям та рідним, адже таким чином якісний аналіз від наших експертів бачить більша кількість людей. І прохання, якщо ви ще цього не зробили, то, будь ласка, зробіть це, нам важлива ваша підтримка. З радістю до нашого ефіру доєднує Олександра Хару, дипломата, експерта із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру, та слава Україні! Вітаю вас, героям слава, дякую за запрошення. Пане Олександре, я, чесно кажучи, ніколи не могла би подумати, що сьогодні, коли в нас відбувся великий обмін, 93 наших захисники повернулися додому, мені доведеться згадувати Медведчука, але Медведчук написав відкритого листа до Трампа з доказами нібито причетності України до замаху на нього, назвавши Трампа, цитую, особистим ворогом українського неонациста, це він говорить про президента України Володимира Зеленського, за його прагнення принести мир, що загрожує владою нацистського режиму Зеленського. Знову ж таки, це цитата з листа. Цей лист, ну, насправді, читати було непросто, він далеко не для слабодухих, але що в ньому йдеться, ще те, що у листі Медведчук пише, що Трамп у передвиборчих заявах неодноразово заявляв про те, що має намір припинити принести мир в Україну, але цей мир означає втрату влади нацистського режиму Зеленського та його американськими кураторами в адміністрації Байдена, пише колишній український нардеп. Пане Олександре, як цей лист можуть сприйняти в Сполучених Штатах Америки та безпосередньо в оточенні кандидата на посаду Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа? Ну, передусім, знаєте, є такий жарт, що в нашій синагозі всі фашисти і нацисти. Ось, і звичайно, що такі звинувачення на адресу нашого президента є безглуздими абсолютно. І буквально кілька днів тому Міністерство закордонних справ в черговий раз, російське, я маю на увазі, в черговий раз звинувачило Україну в різноманітних речах. І вони вдалися до чергової антисемітської такої витівки, показали медаль Іуди за там зраду, щось таке. Тому це питання, значить, нацизму і там антисемітські, вони, звичайно, що є в арсеналі російської пропаганди. Друге, ну, дуже дивно, що це Медведчук. Чому це не легітимний президент України Янукович? Бо було б логічно, що, скажімо так, якщо ми беремо до уваги оцю версію, що він легітимний президент і був незаконний, значить, переворот тут в Україні, чому Янукович нічого не написав? Ну, третє, зрозуміло, що російські спецслужби використовують будь-який інформаційний привод для того, щоб звинувачувати Україну. І логічно, звичайно, для будь-якої людини сказати, що той, хто почав війну, той, хто не хоче її зупиняти, і є причиною цієї війни. І, звичайно, що це не є Зеленський, який, як пам'ятаєте, і прийшов до влади на тлі гасел про те, що давайте перестанемо стріляти, давайте знайдемо компроміси і інші речі. І не президент Зеленський в 22-му році розпочав широкомасштабний конфлікт. Ось. Але я думаю, що такий заклик може знайти певну відповідь, бо вона вкладається в плани Трампа і його найближчого оточення примусити Україну к так званому миру. Зрозуміло, що для великої кількості українців зрозуміло, що це не призведе до миру, це призведе лише до того, що через певний час Російська Федерація вдасться до нової спроби остаточного вирішення українського питання. Я думаю, що чи навряд пан Трамп буде якимось чином сам реагувати на це. Я думаю, що йому потім можуть про це сказати, про такий лист. Звичайно, що він зараз займається іншими питаннями, передусім своїми передвиборчими. Ну і найголовніше, що у нього вже є певне бачення, яким чином він буде примушувати Україну, Росію к так званому миру. Тому для мене це просто така пісулька, яка не варта уваги як такої, бо в неї немає правди і в неї точно немає вирішення ключового моменту, ключової причини цього конфлікту. І вона точно не в Зеленському. Війна почалася за президента Януковича і потім, ми пам'ятаємо, був легітимний законний президент Порошенка і війна не припинялася, незважаючи на те, що не було активних бойових дій. І потім було широкомасштабне вторгнення. Тобто при всій повазі до будь-кого, хто
стверджує щось інше. Президент Зеленський не є, не був причиною війни. І зрозуміло, що він не є причиною того, що не настає мир. І ця причина знаходиться в Кремлі. Це Путін, це його найближче оточення, яке, по суті, є фашистським режимом. І це переважна більшість російського населення, на жаль, не громадян, а ті, які підтримують такі геноцидальні цілі свого керівництва і готові йти далі і терпіти цю війну. Тому, звичайно, що заклики якимось чином натиснуть на Зеленського, його прибрати, це дурниця. Я вже не кажу про дурницю те, що однозначно ані Україна в цілому, ані, зокрема, президент Зеленський не причетний до замаху на пана Трампа. Зрозуміло, що втручання у внутрішні справи Сполучених Штатів це не є безпечною справою в політичному контексті. І дуже добре, як адміністрація Зеленського вийшла з складної ситуації, яка призвела до імпічмента Трампа під час його каденції. І зрозуміло, що політичне вбивство це не є тим, чим принаймні останні два президента можуть, скажімо так, хвалитися. Навпаки, Російська Федерація, яка вбиває своїх опозиціонерів, яка вбиває на території країн-членів НАТО громадян цих країн, яка веде агресивні воїни, не лише в Україні, бо дуже часто забувають, що Росія кожен день вбиває сирійських дітей, жінок і людей похилого віку. Тому абсолютно це звинувачення є дурнею, і якось офіційно на це реагувати нема сенсу. І я не думаю, що якимось чином, ну, власне, пан Медведчук може довести, що Україна якимось чином там причетна до цього. Але для когось і на когось вони розраховували, пишучи цей лист. Вони, я маю на увазі, не тільки Медведчука, бо я підозрюю, що там він, типу, якби був, знаєте, може не то ідейником, не то просто підписантом, а цей колективний лист, ну, був складений в Кремлі. На кого вони розраховували? Ну, зрозуміло, що вони намагаються, по-перше, і підіграти самому Трампу, що от є причина, точніше, коріння цього зла. По-друге, вони, звичайно, намагаються відбилити позицію, ну, власне, Російської Федерації, що вона не причетна до втручання у внутрішні справи Сполучених Штатів, що вони на боці Трампа. Тобто вони намагаються гратися в цю гру. І я думаю, що передусім це спрямовано на виборця Трампа, а не на, власне, самого Трампа. І у нього немає великої любові до України, це зрозуміло. У нього є бажання реалізувати свій політичний, і там в Україні немає місця. Ось, але однозначно, що, скажімо так, повірити в таку маячню, чи навряд навіть Трамп може. А скажіть, на вашу думку, замах на Трампа тепер гарантує йому перемогу у виборах? Так як впевнені? Це складно сказати, ви знаєте, з кількох причин. Ну, по-перше, американське суспільство поляризоване, і вже це триває з 16-го року, так дуже явно. І ті, хто голосував би за Трампа будь-що, вони і так і будуть голосувати за Трампа. Так само ті, хто проти Трампа, вони будуть підтримувати Байдена. Є, звичайно, певна кількість незалежних, які можуть голосувати час від часу чи за ту, чи за іншу політичну силу або кандидата. Звичайно, за них йде змагання. Ось, але я не думаю, що, ну, скажімо так, в листопаді хтось буде активно згадувати цю подію і, значить, замах на самого Трампа, бо зараз це емоційна оцінка, зараз є емоційна реакція. В листопаді вже цього не буде. Ну і тим паче ми не знаємо, можливо, будуть зміни в таборі демократів, оскільки, незважаючи на те, що Джозеф Байден поки що не збирається знімати свою кандидатуру, його найближчі друзі, партнери і союзники намагаються переконати, що краще обрати іншу кандидатуру, бо, в принципі, його вік і його, передусім, надзвичайна провальна участь у дебатах, вони дещо відняли від загальних рейтингів. До дебатів розрив між Трампом і Байденом був десь приблизно 2% на користь Трампа. Після дебатів це було 4-5%. І зрозуміло, що далі, ну, подивимося, звичайно, наскільки Трамп змінить свою риторику, бо, в принципі,
був заклик і демократів, і певної кількості республіканців, щоб об'єднатися навколо країни, щоб подолати ворожнечу, не розпалювати конфліктну ситуацію, бо знаєте. Ті ж самі республіканці, трампіанці, вони постійно кажуть про те, що якщо не буде обрано Трампа, і це буде означати підлог або фальшування виборів, то це призведе до громадянської війни в Сполучених Штатах. І от будемо дивитися, наскільки трампіанці відійдуть від цієї риторики. Бо, в принципі, демократи ніколи їм не застосовували такого. Вони могли звинувачувати в авторитарних нотках Трампа. Він сам, в принципі, сказав, що він буде один день диктатором після обрання. І, звичайно, що всі дивляться на проекти, програми Трампа, так званий проект 2025, і те, що розповідають і пишуть аналітики Heritage Foundation, це консервативний аналітичний центр, який готує велику програму. Вони називають це «Революція 2.0». Вони готують велику програму по фактично деінсталяції великої кількості інституцій в Сполучених Штатах, заповнення великої кількості вакансій лоялістами, не професіоналами, не тими, хто спеціалізується на чомусь, а власне ті, хто будуть готові, ну, за великим рахунком, як за часів Януковича, віддати під козирьок і виконувати вказівки свого боса. Тобто ті, хто присягають не Сполученим Штатам, не Конституції, не американському народу, а президентові, що є, зрозуміло, йде всупереч американської традиції. Ну тут насправді я не знаю, я маю таку інформацію, поправте, політичні погляди в Сполучених Штатах завжди відігравали важливу роль навіть у формуванні стосунків двох людей. Тобто демократи і республіканець дуже одиночні є такі випадки, що створювали сім'ю, а зараз взагалі навіть є таке доволі негласне правило у багатьох міжнародних, ну, багатьох великих компаніях не говорити про політику і вибори на робочому місці, бо це призводить великих конфліктів. Суспільство дуже зараз в Сполучених Штатах Америки загострене. Пане Олександре, якщо ще можна один нюанс з вами стосовно виборів президента, наскільки Росія може втручатися в цей процес станом на зараз? І, напевно, таки робимо висновок, що вони все-таки ставлять на Трампа, навіть зважаючи на цю заяву, яку дав Пісков, якщо я не помиляюся, що так, хоча були санкції проти Росії під час президентства Трампа, але принаймні з ним був діалог. Ну, да, але принаймні при Трампі не було широкомасштабного вторгнення. Бучі, Маріуполя, Ірпіня, Ахмадіт і десятків трагічних місць і сторінок нашої історії. Тому зрозуміло, що діалог все ж таки був. Щодо того, яким чином росіяни можуть впливати, і вони дійсно намагаються це робити. Перше, це соціальні мережі. Вийшло так і дуже схоже, що придбання Елоном Маска Твіттера не було просто бізнес-ідеї. Бо коли він прийняв цей доволі успішний проект, він не мав жодних бізнес-планів, яким чином перетворити це на більш вигідне підприємство. Навпаки, він витрачав великі гроші для того, щоб покривати розходи і, ну, фактично збитки. Але те, що він зробив з цією мережею, воно дуже важливо в політичному контексті. Він фактично зняв обмеження і на цю мережу заповнили боти і китайські, і російські. І ультраправі, і вони фактично немодеровано можуть просувати різноманітні ідеї, які суперечать нормам і цінностям демократичної спільноти, які є дуже часто науково необґрунтованими чи взагалі базуються на теорії змов. І таким чином фактично Маск дав можливість російській пропаганді бути більш ефективною, а ми знаємо, що фактично після того, як з Fox News, а це ключовий американський телевізійний канал, який, ну, завжди був республіканським, але коли він виженув звідти Такера Кларксона, радше пропагандиста, ніж журналіста, причому там був скандал, і Fox заплатив майже 800 мільйонів штрафу за брехню, яку ця людина просувала. Ну, то згадаю, фактично Кларксона ми можемо згадати в контексті того, що він брав інтерв'ю Путіна, так? Він нам зараз так. Відомий український. Зрозуміло. І, до речі, дуже успішне інтерв'ю, оскільки, ну, скажімо так, Путін не підготувався як слід
бо він би міг просувати всю цю брехню, що причиною війни в Україні є розширення НАТО, якась там агресивна політика США. Він починав розповідати про те, що йому не належить, на про Русь, про Київ, ну і потім, звичайно, до подій 14-го року і таке інше. Тобто, в принципі, незважаючи на те, що Такер Кларксон з жодних питань не намагався опанувати якимось фактами, він би міг хоча б трохи прочитати російську, українську історію, да, щоб хоч бути в темі. Але він просто сидів і так трохи, вибачте, дебільно посміхався. Ось, ну, тобто так, ця людина, вона є дуже важливою для ядра Трампа. Вона отримала, скажімо так, маски є як каталізатором розповсюдження всієї цієї маячні. Там є ще кілька таких, те, що називається лідери громадської думки, і вони розповсюджують різноманітні наративи дуже часто проросійські. І, власне, росіяни використовують ботів, використовують таких людей для того, щоб просувати свої ідеї. Далі це навколо Трампа є певне коло колишніх посадовців, військових, експертів, ну і багатіїв. От буквально сьогодні Елон Маск сказав, що він буде підтримувати Дональда Трампа, і більше того, доволі великі гроші буде. Wall Street Journal пише про те, що Маск виділяє 45 мільйонів доларів щомісяця на підтримку. Так, ну там є ще низка інших, скажімо так, багатіїв, які нажилися на криптовалюті чи комунікаційних технологіях, які дуже сильно підтримують Трампа, його порядок денний, зменшення ролі держави, зміну кардинальну зовнішньополітичних пріоритетів, ну і багато чого іншого, що співпадає з інтересами власне Російської Федерації. Той же самий Девід Сакс, який постійно розповідає про те, що НАТО спричинило війну, що потрібно, значить, корумпований цей український режим припинити його підтримку, і тоді все буде гаразд. Зрозуміло, що все це є елементами пропаганди, але ну, росіяни використовують оцих корисних ідіотів для того, щоб просувати свої ідеї. Ну, я не здивуюся, що через певний час ми дізнаємося, що було і певне фінансування окремих говорящих голов, і, можливо, навіть ті, хто в оточці Трампа знаходиться, ну, не пряме фінансування, а через контракти чи якісь інші речі. Тобто, зрозуміло, що Росія робить все, щоб чи то Трамп став президентом, чи то поляризація дійшла такої межі, що почалась би, якщо не громадянська війна, то громадянське протистояння, і Америка була б паралізована і не здатна захищати ані свої інтереси, ані інтереси своїх союзників по НАТО чи партнерів, таких як Україна. Тому, звичайно, що для Путіна, для його пропагандистської машини, це нормальна річ атакувати Байдена, нормальна річ натякати, що Трамп буде більш конструктивним, тим паче в його висловлюваннях є те, що росіяни хотіли би побачити. Тобто зупинку постачання озброєння України, тиск на Україну, щоб ми пішли на так звані компроміси, ну і за великим рахунком заохочення Росії зняттям санкцій чи якихось інших обмежень. І так далі, сподіваючись, що можна відтягнути Росію від Китаю і таким чином сконцентрувати всі свої зусилля на стримуванні Китаю. Це маячня, бо абсолютно ті, хто займається зовнішньою безпекою політику, чітко розуміють, що Росія і Китай ніколи не були і не будуть союзниками, але їх тактичні цілі співпадають, і вони зараз працюють як напарники. І Російська Федерація ніколи не вийде від Китаю, оскільки це дає можливість їм певні речі робити, які вони самі не здатні, враховуючи брак ресурсів чи, можливо, негативну реакцію світу. Тому це така парочка, вона ще буде певний час працювати. Відтягнути Росію від Китаю просто не буде можливим. А програти в Україні цілком можливо. Правда, я не думаю, що Трамп захоче, щоб поразка України на його під час його каденції відбулася, оскільки він дуже сильно критикував Байдена за вихід з Афганістану.
Звичайно, ми не можемо порівнювати ситуації Афганістана і України. Ось, але наслідки такої поразки в Україні, чи заморожування конфлікту, чи будь-яких поступок Путіну, вони будуть колосальними і для Європи, і для світу. І тому, не знаю, чи розуміє цього Трамп, але точно, коли він буде приймати такі рішення, йому будуть радити, і в тому числі професіонали, і будуть пояснювати можливі негативні наслідки. Ну, я нагадаю, так, що означає, за словами Трампа, зупинити війну за день. Здається, він так це говорив. Два радники з оточення Трампа представили план припинення війни Росії проти України. Він передбачає, що у разі обрання президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа можна зупинити постачання військової допомоги Україні, якщо та відмовиться від мирних переговорів. Натомість Москву попередять, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки Києва. Ну, ось такий варіант в них, як можливо зупинити війну. Ви вже пояснили, що чому це так не буде працювати. Але ми згадали про Ілона Маска, і тут ще треба зрозуміти в контексті Ілона Маска, що він підтримує також і такого собі Джей Ді Венса. Я кажу такого собі, тому що мало він був знайомий українській аудиторії до того, як Дональд Трамп оголосив його, що називається номером 2, це кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів Америки. Доволі цікава особистість, тому що на початку своєї політичної кар'єри він був противником Трампа і казав, що ніколи не буде його союзником, а вже зараз він повністю підтримує Дональда Трампа. І якщо говорити в контексті його ставлення до України, то доволі красномовний приклад, що коли в Конгресі США вирішувалась доля багатомільярдного пакета військової допомоги для нашої держави, він написав колонку у «Нью-Йорк Таймс», суть якої зводилася до простої тези: ресурсів для перемоги України у війні проти Росії немає ні в кого, тим паче у Сполучених Штатів Америки, тому який сенс виділяти щось зараз? Треба домовлятися про припинення вогню. Ну, такий собі російський наратив. Пане Гарас, скажіть, будь ласка, чого нам очікувати, якщо все-таки Ді Венс стане віце-президентом Сполучених Штатів Америки? Ну, перше, так, абсолютно, це така особистість з протиріччями, з відсутніми цінностями і хребтом, я б сказав би так, бо дійсно він спочатку навіть порівнював Трампа з Гітлером, казав, що ніколи за нього не буде голосувати, а потім, значить, фактично є його другим номером. Другий дуже важливий момент, що це людина, яка не має жодного серйозного досвіду, як в Сенаті Сполучених Штатів, він трохи більше півтора року є сенатором, ані в державному управлінні. Третє, він є ставленником, його спонсорує один з друзів Елона Маска, Пітер Тіль, відомий в світі високих технологій підприємець, який, скоріше за все, робить ставку не лише на Ді Венса як віце-президента, але, можливо, навіть в майбутньому як і президента за двох каденцій. Тобто це така далекосяжна інвестиція. І, власне, що може бути за його віце-президентство? Ми не знаємо, в якому фізичному стані і в якому настрої буде сам Трамп. Бо, наприклад, як ми дивимося на приклад нинішнього віце-президента Камілі Гарріс, вона не відіграє жодної важливої ролі. Вона фактично є запасним номером на випадок, якщо щось трапиться з Джозефом Байденом. Але сам Джозеф Байден, коли був віце-президентом, він відповідав за Європу і передусім Україну. Тобто сфера впливу і які, скажімо, повноваження будуть у віцепрезидента, буде залежати від бажання Трампа, а також його фізичної спроможності тягнути весь зовнішньополітичний блок. Звичайно, що віцепрезидент, як по американській конституції, він також є президентом Сенату. У випадку, якщо буде навпіл поділена Сенат і рішення не можна прийняти, бо там 100 сенаторів, то тоді віце-президент може своїм голосом змінити цей баланс. Звичайно, що він може бути зв'язуючим, скажімо так, зв'язуючою ланкою між Білим домом і Конгресом. І тоді він може впливати на, ну, грубо кажучи, формування бюджету або голосування за бюджет, де може бути і в тому числі допомога Україні, чи якісь інші речі. Тобто, в принципі, у нього інструментарій може бути,
Але знов таки все буде залежати від тієї ролі, яку для Трампа бачить для Джеді Венса, і що він збирається йому давати, яке портфоліо. Коротко про кандидатуру Вінса на посаду віце-президента написали в політику на умовах анонімності. Посадовець ЄС це сказав, що це катастрофа, причому не лише для України, але й для Європейського Союзу. Ви як вважаєте? Може бути, ну взагалі Трамп це великий виклик світу, Європі і Україні. І звичайно, що нам в Україні не треба тішити себе є надіями, що Трамп може казати перед виборами одне, а потім прийде до влади і буде робити інше. Скоріше за все, він буде робити те, що він каже. Минулого разу йому це не вдалося, бо він не розумів, як працює державний апарат. До речі, кацапи дуже часто були незадоволені тим, що те, про що вони домовилися з Трампом, не було реалізовано. Оскільки в голові Трампа, якщо вони про щось домовилися, це автоматично має бути, скажімо так, виконано. Він просто не розумів, що є певні процедури юридичні і узгоджувальні, які мають пройти будь-які рішення, щоб бути реалізованими. Тому, звичайно, що є такі небезпеки. Нам слід готуватися, що в перші дні після каденції, він, скажімо так, початку його каденції, він може припинити допомогу Україні і почати тиснути для того, щоб зупинити цю війну шляхом поблажок, шляхом здачі певної кількості національних інтересів України, територій пану Путіну. Зрозуміло, що будь-який президент України не буде спроможний це зробити з простих причин. Ну, перше, в мене немає сумнівів, що президент Зеленський, особливо після 2 років героїчного спротиву всього українського народу, не буде здатний навіть зробити півкроку назад для того, щоб фактично зрадити цінності, які є важливими для всіх нас. Друге, будь-який президент чи урядовець український розуміє, що після таких компромісів в лапках він буквально там за добу-дві не буде на своїй посаді, бо звичайно, що українці не будуть терпіти поразки, тим паче, що підстав для такої поразки немає. Третє, я сподіваюся, що наші європейські партнери все ж таки не відвернуться від нас в складний момент. Я розумію всі обмеження, що у них немає індустріальних спроможностей, фінансової спроможності Сполучених Штатів і європейців – це вдвічі більше, ніж просто європейців, що вони будуть нам допомагати. І, власне, ситуація буде підштовхувати Трампа все ж таки змінити свою позицію і почати допомагати Україні. Звичайно, що будуть працювати наші друзі як лобісти. Це і британці. Давайте згадаємо, що фактично всі колишні прем'єр-міністри Сполученого Королівства, і Джонсон, Трас, і там багато кого іншого з кабінетів, вони їздили до Мар-а-Лаго, зустрічалися з Трампом і переконували, що потрібно допомагати Україні. Поляки будуть теж саме робити. І багато інших європейців, включаючи структури Європейського Союзу. Тобто вони будуть пояснювати, чому так не можна робити. Тому у нас, можливо, очікують складні часи, але все ж таки я впевнений, що ми можемо їх пройти, бо дуже важливо, що українське суспільство згуртоване, незважаючи на опитування громадської думки, що нещодавно була оприлюднена, що 44% українців виступають за перемовини, але все ж таки переважна більшість українців не готові йти на територіальні будь-які інші. Так, це якраз ви говорите про це соціологічне дослідження, яке робив Центр Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня». І тут, навіть якщо говорити про це соціологічне дослідження, дивіться, як добре влаштувалися росіяни. З однієї сторони, якщо Трамп не буде тиснути на Київ, вони можуть через Ілона Маска досягти заворушень протестів в середині Сполучених Штатів Америки. Якщо все ж таки вони протиснуть і Трамп буде стояти на тому, аби заморожувати конфлікт і змушувати владу України до переговорів, то згідно цього результату соціологічного опитування «Дзеркала тижня», яке робив Центр Разумкова, українці вийдуть на протест, що теж дестабілізує ситуацію в воюючій країні і нічого доброго не призведе.
Так, безумовно, ризики є. Ризики припинення вогню є з обох боків, бо зрозуміло, що ті військові, які зараз жертвують найвищим, що є, своїм життям, життям своїх побратимів, зрозуміло, що вони не погодяться на те, що це поразка України. Тим паче, що навіть ті люди, які не займаються політикою, не розуміються на зовнішній політиці чи безпеці, розуміють, що не можна залишати наші території. І я передусім кажу про Крим, не можна залишати під контролем Російської Федерації, бо Крим – це дамоклов меч над Україною. Як в 22-му році було використано в якості плацдарму для нападу, так і ті засоби, які ракетні, авіаційні там є, вони, звичайно, будуть постійною загрозою всій Україні. І дуже важливо це нашим морським лініям комунікації. Ми бачили, як нам влаштували блокаду наших портів, і дякуючи силам оборони і нашим спецслужбам, і військовим, які силою розчистили море, і фактично це найбільш успішна частина цієї війни за останні півтора роки. Ми фактично знищили третину російського флоту, а решта російського флоту ховається десь там по кутках, щоб не достали українські дрони. Тому Крим – це ключова територія. Я вже не кажу про гуманітарні і гуманістичні аспекти, бо наші співгромадяни і в Криму, і в Донецьку, Луганську, і в інших окупованих територіях, вони є вразливими до актів геноциду. Починаючи від таких безвинних, як зміна наукової, точніше, викладацької цієї програми в школі і перепрошивка українських дітей на пропагандистську руського миру пропаганду, закінчуючи фізичним геноцидом чи депортацією українських дітей чи українських громадян. Тому, звичайно, що ми не можемо погоджуватись на це. Навіть якщо би була бодай маленька така, скажімо, надія, що росіяни можуть зупинитися і задовольнитися окупованими територіями. В них немає сенсу, тобто зруйнована Донеччина чи Луганщина не потрібні Російській Федерації. Їм потрібна вся Україна для того, щоб вона була частиною ресурсного забезпечення подальшого просування. Тому я думаю, що українські громадяни це дуже добре розуміють, і власне то, і незважаючи на те, що я дещо розчарований цифрою 44%, то чомусь вірять, що з фюрером руського миру можна про щось розмовляти. Але з іншого боку, я дуже задоволений, що переважна більшість українців розуміють, що ми не можемо йти на поступки як територіальні, так і з точки зору нашого прагнення стати членами НАТО і Європейського Союзу. І, власне, тут простору для перемоги немає. І, до речі, тут, напевно, настанок скажу таку річ. Так, дійсно, Трамп каже, що буде примушувати нас до діалогу. І мені здається, доволі розумним було з боку нашого президента сказати, що ми готові наступний саміт миру за українською формулою миру провести до кінця року і запросити представників Росії. Зрозуміло, що для росіян це є неприйнятним, бо українська формула миру означає відновлення дії міжнародного права. І в кінцевому рахунку відновлення територіальної цілісності, відповідність за злочини, передусім агресії, але також інші, і таке інше. А те, що хочуть росіяни, воно суперечить міжнародному праву. І зрозуміло, що росіяни не будуть брати участь в ініційованому і підтриманому великої кількості країн саміті миру. Але це гарний аргумент для команди Трампа. Дивіться, ви сказали, що ми маємо шукати шляхи для перемовин. Ми зробили важливий крок. І цей крок підтримують понад 100 країн і міжнародних організацій, 80 з яких підписалися за результатами швейцарського саміту. Тому, мені здається, з точки зору такого дипломатичного маневрування, а не по факту перемовин з Російською Федерацією, це був дуже правильний хід. Я тільки додам одну ремарку, що Росії потрібна вся Україна, але знищена і в руїні. Пане Олександре, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір, проаналізувати ситуацію та поділитися своїми спостереженнями та аналізом. Нагадаю, Олександр Хара, дипломат, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, був в ефірі «Львів Медіа». Пане Олександре, дякую вам, до моє шанування. Дякую за запрошення.